Чорноморець, команда, яка на 10-му місці, яка опустилася на цю сходинку після вчорашнього результату, після перемоги ЛНЗ над Поліссям. Ну і звісно, що одеситам з їхніми бажаннями, з їхніми амбіціями, з їхніми талантами тих гравців, які є на футбольному полі, 10-те місце аж ніяк не личить. Зараз у команди 7 перемог, 2 нічиї і 8 поразок. І ось ще один факт, зустрічаються команди, які найменше грають в нічию на цьому чемпіонаті. Одеситів мирова з Оболоні стала другою в сезоні, ну а у Динамо лише одна нічия. 10 перемог, 4 поразки, 31 очко. Зігі Бадибанга сьогодні, можливо, стане одним з найбільш помітних персонажів Чорноморця, оскільки уже є певна цікавість ще до старту поєдинку. Зігі сьогодні на місці правого захисника. Це незвична позиція для нього, але цьому є пояснення, знову ж таки, пояснення з проєкцією на попередній поєдинок. Ну і капітан Динамо Георгій Бущан. Головна негативна, неприємна новина по складу, яка сталася уже перед матчем, яка стала відома перед матчем, це те, що отримав пошкодження Віталій Буяльський. І Віталій десь на трибунах, він був помічений перед початком поєдинку у компанії Андрія Ярмоленка. Андрія Ярмоленка, який потихеньку вже теж підходить до тренувань. Є сподівання Олександра Шовковського, що через деякий час, через деякий період Ярмоленко зможе уже працювати разом з командою. Ті футболісти «Динамо» у лівій колонці, таблиці запасних, які заявлені сьогодні, окрім основи, ну і так само заявка «Чорноморця», де ми можемо побачити кілька футболістів, які прийшли у це міжсезоння. Зокрема, ось номер 10 – Джекі Палібо, Арсіч, 22-й – Ізе Гомес, номер 23-й – це нові обличчя відносно для українського футболу. Подивимося, чи зможуть вони впродовж матчу вийти, чи випустить їх Роман Григорчук, і чи посилять вони гру одеситів. Та й щоб команда Олександра Шовковського показала яскравий, хороший, забивний футбол у попередньому турі. 4 м'ячі у ворота харківського металіста 1925 заробила. І зробила Владислав Кабаєв, забив розкішний м'яч. Віталій Буяльський забив і дубль Владислава Ваната. Сьогодні Ванат – одна із головних атакувальних дійових осіб. Зараз енергетичне коло футболістів Чорноморця, які розуміють, що багато їхніх суперників, багато динамівців будуть сьогодні атакувати. Багато динамівців націлені на їхні ворота будуть. Ну і як завжди, останнім часом ми можемо очікувати або ж сподіватися на результативний матч київської та одеської команди. Андрій Коваленко даватиме стартовий свисток. Отже, поїхали. 19-й тур. Матч «Динамо-Чорноморець». Ще раз підкреслюю, 5 матчів Олександра Шовковського проти Кривбаса, проти Руха, і проти Оболоні, двічі проти харків'ян. Це переможні поєдинки для київського «Динамо». Щодо «Чорноморця», то відносна безпрогресна серія є у одеситів. Це перемога ще наприкінці минулого сезону над «Колосом» в останньому турі попередньої осінньої частини чемпіонату, ну і нічия з «Оболоню». Багато критики було в бік футболістів «Чорноморця» за матч, проведений проти «Оболоні». Зовсім інші емоції були у одеситів, зовсім інша історія була
поєдинку, який важко складався проти Оболоні. Зараз важко складається старт проти Динамо. Момент, Киян ударить повз ворота, летить м'яч. Микола Шапаренко втрачає розкішну нагоду забити на межі першої і другої хвилини. Одразу ж проблеми у захисті чорноморця. Дуже легко розкрили правий фланг оборони суперника Кияни. Ну і Шапаренко дійсно мав дуже гарний момент. Ось виграв Караваєв боротьбу у Брагару, підіграв йому Владислав Кабаєв. Караваєв віддав центр, Ванат пропустив м'яч, виграв свою боротьбу Назар Волошин. Красива атака Динамо, і там без шансів для Воракути. Однак Микола Шапаренко у ворота не влучив. Хоче Динамо пошвидше організувати ще одну атаку. Давайте пригадувати, що тиждень тому проти харків'ян кияни дуже швидко пропустили м'яч. Денис Гармаш забив своїй колишній команді на старті матчу. І, звісно, що мінімум бажання у білосиніх повторювати помилки попереднього матчу. Зараз заробляють вони штрафний близько до чужого штрафного майданчика. Шапаренко та Брашко. Шапаренко – це той футболіст, який першочергово може бути орієнтований на подачу, хоча й пробити може. Ну, а Брашко – це завжди нагода для сильного, потужного прямого удару. І, можливо, зараз Микола відкотить Володимиру. Поруч із ними ще Костянтин Вівчаренко, який може подати з лівої ноги. Ось під Брашка котить Шапаренко. Удар по центру воріт. Воракута на місці. Воракута м'яч забирає. У таких ситуаціях завжди є ризик рикошета. Ось тут кидався Бойчук під удар Брашка, і м'яч від ноги Бойчука міг полетіти, зрикошетити, переспрямуватися куди завгодно. Перший удар по воротах пробивав Володимир Брашко. Михавко віддає голкіперу. Ось ми чуємо. Перший матч київського «Динамо» домашній, вболівальниками на трибунах. Відчувається уже присутність вболівальників, і насправді це дуже велике свято. Поки що відносне свято, але все одно повернення, хай і невеликою кількістю вболівальників, це додатковий драйв, додаткова мотивація для футболістів. І ось вже на старті обидві команди чують «Динамо, Динамо». Артур Вагімян, сьогодні він у центрі поля чорноморця, віддав передачу назад на Гучика, Штогрін. Я сказав, за відсутність Буяльського, дуже важливо сказати про тих футболістів, які відсутні у одеської команди. Це основні гравці, захисник Віталій Єрмаков, він травмований і отримав пошкодження цього тижня. Йон Шпорн, основний центр-хав команди Романа Григорчука, у нього пошкодження зв'язки. За попередніми даними, ненадовго. Сьогодні у старті у центрі поля поруч із Орестом Кузиком Артур Авагімян. А от для «Динамо» вкидає швидко Шапаренко на Волошина. Назар Волошин іде на захисника. Передачу в центр виконує. Бадібанга добре відпрацював поруч із центральними захисниками. Тут помилка під час розвитку атаки. Мало що поки що виходить у чорноморці. Шанс для «Динамо». Увага, Шепелєв. Шепелєв б'є по воротах. Варакута відбиває перед собою добивання. І м'яч не влітає у ворота. Супер шанс для Владислава Ваната, який з близької відстані не переграє Данила Варакуту. Давайте подивимося ще раз. Бадіманга, ось від нього м'яч відскочив. Шепелєва було багато часу підготуватися. Офсайду немає. Варакута відбиває і ідеальний шанс марнує Шепелєв, який хотів акуратно вдарити повз Варакуту. Часу, варіантів і можливостей достатньо було у Владислава для того, щоб як завгодно пробити. І блискуча робота воротаря. Попри те, що в таких ситуаціях в першу чергу прийнято сварити форвардів, але давайте скажемо, що сейв Данила Варакути – це дійсно була чудова воротарська робота. Ну і брови Романа Григорчука. Вони говорять більше, ніж слова, і більше, ніж будь-які вербальні прояви. Ще один розіграш «Динамо». Вівчаренко зміщується в центр. Передача вперед. Дуже легко дають футболістам на чужій половині поля приймати м'ячі одесити. Іванат розбирається із захисниками. Знову помилка. Шапаренко. Ну, чесно кажучи, можуть догратися гравці чорноморця, якщо продовжать так працювати з вибиваннями на своїй половині поля. Купу м'ячів вже подарували суперникам. Швидко ходить м'яч зараз у динамівців. Кабаєв отримає його від Михавка. Кабаєв. Розіграш. Кабаєв. Ще один момент. Кабаєв. Бадібанга
Мадібанга встигає підстрахувати партнера, якого випередив Владислав. Здавалося б, проста стіночка, однак своєчасність роботи обох футболістів, які працювали зараз і Кабаєва, і його партнера, вони призвели до чергового моменту. Намагається якнайшвидше Микола Шапаренко намагався поставити м'яч, але ось з подачею зараз подумав, махнув повз м'яч Брашко. Караваєв. Івчаренко. Шапаренко. Костянтин Івчаренко. Знову звужується, прочитав Зігі Бадібанга передачу. Ось Бадібанга сьогодні виступає в ролі правого захисника, але міняється він часто з Богданом Бойчуком в процесі оборони, міняється позиціями. Хочуть знову розкрити цей фланг динамівці, розуміють, що Зігі все-таки не є оборонцем, як і Бойчук. Травмований капітан команди, основний правий захисник, один з лідерів команди Ілля Путря. В матчі проти Оболоні вийшов новачок одеситів Владислав Шаповал, але поки що в новій команді не зміг стати основним ні по грі, ні в принципі ще не до кінця відчуває партнерів. Сьогодні Шаповал у запасі. І Динамо знову переводить туди, звідки комфортно їм створювати небезпеку. Тут Шапаренко центральну зону передачу виконує. Брашко переводить праворуч. Знову боротьба виграна білосиніми. Кабаєв. Кабаєв. Спроба зіграти в стінку. Кабаєв знову м'яч отримує. Владислав Кабаєв наткнувся на захисника, наткнувся на Олександра Васильєва. Конкретно захисник, але все ж таки Олександр Васильєв опорний хав. Брагару. Ось атака чорноморця. Брагару на Вагімяна. Отримали м'яч одесити. Друзі, нагадаю, що УПЛ, 1+1 медіа та фонд «Повернись живим» запускають проєкт «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень. Це на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів прем'єр-ліги, 16 бусів. У вас на екрані буде QR-код впродовж поєдинку. Я закликаю вас донатити для Збройних сил України. Що ж, достатньо було шансів у команди Шовковського для того, щоб забити швидко і трошечки покращити собі життя у сьогоднішньому поєдинку. Звісно, що навіть рахунок 1-0 він не фіналізує сьогоднішній поєдинок, але видно, очевидне бажання Динамо Київ забити і забити швидко. Спресинг з чорноморця на чужій половині поля. Під нього динамівці намагаються вийти. Довга передача вперед. Зігі проти двох гравців. Віддає передачу Бадібанга, але далі Вівчаренко. Перший на м'ячі. Шапаренко. Ось тут проблема у чорноморця в центральній зоні. Треба повертатися опорним півзахисникам. Переведення праворуч. Це Волошин. Волошин на Караваєва. Караваєв з-під Гучика прострілював. Блокує цю передачу Лука Гучик. Від словенського захисника м'яч іде на кутовий. Буде другий корнер для київського Динамо. Олександр Караваєв показує, що піде у штрафний майданчик. Він знає, як туди ходити. Він неодноразово в цьому сезоні в матчах за київське Динамо закривав позицію ближньої стійки, підправляв передачі партнерів з ближньої. Зараз в ту зону йде подача, відскок. Кабаєв був близький, щоб відібрати м'яч у суперників. Брагару. Брагару вступає у боротьбу проти Караваєва. Теж цікава сюжетна лінія. Максим Брагару, один із лідерів чорноморця, багато чуток його пов'язують із переходом у київське Динамо після завершення цього сезону. Ну, але Роман Григорчук буквально тиждень тому робив велику зустріч із пресою, де поставив таку крапку у чутках, сказавши, що до кінця цього сезону Максим 100% гравець
чорноморця. Трансферне вікно в Україні ще триває, але воно вже не стосується ніяк переходу Максима Брагару. Кабаєв отримує м'яч від Шапаренка. Бачить на правому фланзі самотнього вільного партнера. Це Володимир Шепелєв. Шепелєв хотів піти у дриблінг проти Брагару, тепер допомагає собі руками. Не вийшло зараз обіграти свого опонента. Ось він, Максим Брагару, 45-й номер. Атакувальний хав молодіжної збірної України. Ну і лівий захисник у системі гри Романа Григорчука. Артур Авагімян був перший на м'ячі. Наздогнали його динамівці і показав арбітр, що відібрали м'яч без порушення правил у інсайда чорноморця. А тут непорозуміння між Караваєвим та Волошиним. Волошин зблизився із своїм правим захисником, з Олександром Караваєвим. Ну, а той навпаки, вхід. Давав передачу ще одному гравцю молодіжної збірної України. Бойчук. Віддав на Самсона. Самсон є, де ставить корпус. Ось це нігерійський форвард, який забивав у першому колі ворота «Динамо Київ». Віддає назад на Бойчука. Васильєв. Васильєв б'є по воротах. Бущан забирає. Несильний удар з лівої ноги Олександра Васильєва. Все-таки більш потужною є права нога цього центрального півзахисника. Футболісти Олександрії, зокрема, знають. У Васильєва є розкішний гол зі штрафного. Уже у цьому, здається, не Олександрії все-таки, а Полісся, перепрошую. Гол у ворота Полісся. У першому колі це було. Шепелєв. Шепелєв іде на Салюка, знову не виходить у Володимира Шепеля. Шепелєва переграти іншого оборонця одеської команди. Шепелєв сьогодні за місцем у складі змінює Віталія Бояльського. Ну, але функції трошечки різні. Шепелєв часто приймає м'яч на правому фланзі. Тоді як Назар Волошин іде фактично другим форвардом до Владислава Ваната, туди на допомогу. Ось так, ось той момент Ваната, коли він не переграв Варакуту з кількох метрів, залишається пам'ятним, одним з найкращих, фактично найкращим у сьогоднішньому поєдинку, плюс удар Шапаренка, плюс активність Кабаєва. Чорноморець заспокоїв для себе гру останні 5 хвилин, відбирає м'яч і атакує. Єде, Самсон Єде, удар по воротах в ближній кут. Бущан відбиває цей сильний удар, який брати до рук і фіксувати було складно для капітана київського «Динамо». Ось в таких моментах Чорноморець може знайти своє щастя. Виграна боротьба у центрі поля, передача вперед, і Єде не бачить інших варіантів продовження, ніж як пробити з-під Михавка. Михавко закривав лінію передачі для нігерійського форварда, відтак лише ближній кут. Лише так. Ну і кутовий для Одеси. Перший для чорно-синіх. Сьогодні увага на Єде. Там і Гучик, і Салюк. Подача Вагіміана. Над головами пролітає м'яч. Андрій Штогрін летів на цей м'яч. Футболіст, який забив після кутового ворота оболоні головою в минулому турі. Не був близький до удару. Брагару прибирає Кабаєва. Далі у намаганнях відібрати м'яч Владислав б'є Максима по ногам. І буде ще один стандарт для одеської команди. І знову Артур Вагімян біля м'яча. Хороша позиція і для подачі, і для подачі удару. Ну, для прямого удару по воротах, можливо. Але схоже, що орієнтований Авагімян саме на те, щоб навісити у штрафний майданчик. Давайте дивитися. 16-та хвилина. Подача.
вдається головою винести м'яч Олександру Караваєву. Самсон. Відскок до Гучика. Гучик врятував м'яч та ще й передачу віддав на Ореста Кузика. Кузик навіс. Брашко вибиває головою. Підбирання за одеситами. Здорово. Зараз одесити тримають м'яч на чужій половині поля. Але схоже, що час повертатися назад, оскільки йде перехоплення від Динамо. Шепелєв. Три футболісти закрили для Шепелєва можливість віддати передачу. Складно було в такій ситуації не обрізатися і складно було віддати точний пас. Шепелєв м'яч не втратив. Ось повтор моменту Ваната. Те найкраще, що було сьогодні, в принципі, це можна розцінювати як і шанс для Володимира Шепелєва, оскільки він пустив м'яч за непростою для Варакути траєкторією і голкіпер відбив перед собою. Ванат. Помиляється Ванат. Віддав неточну передачу, віддав на форварда суперників. І Самсон на лівий фланг. Штогрін. Штогрін проти Попова. Штогрін назад. Брагаро. Цей може взяти на себе, взяти один в один. Він віддає на Штогріна. Штогрін поклав Попова, але не пробив. І ось удар з правої ноги від Андрія Штогріна. Ну що ж, ожив одеський чорноморець на 17-й хвилині. Уже, мені здається, навіть за статистикою не поступається в ударах київському «Динамо», хоча коефіцієнт небезпеки значно нижчий, оскільки більшість ударів Бущан читає. Ось це те, на що ми розраховували. Ми розраховували від двох команд, що буде велика кількість атак, ударів. Є, як я вже казав, надії на результативний футбол сьогодні. Динамо бере м'яч під контроль після останніх активних хвилин одеситів. Це теж важливо. Відчути знову перевагу, домінацію, відчути те, що територія їхня. Ось прекрасна передача Шапаренка, але з прийомом проблема сталася у Костянтина Вівчаренка. Значно краще міг розпорядитися в цій ситуації другий номер Динамо. Ванат виграє м'яч для партнера. Шепелєв. Шепелєв тримає його, але знову три футболісти поруч. Втратив м'яч у боротьбі з захисниками Володимир Шепелєв. Фактично в три центральні захисники звужуються при обороні гравці чорноморця. Зігі Бадібанга йде до Салюка, йде до Гучика. Широку позицію обіймає Богдан Бойчук, а зараз в позиційній атаці розбігаються одесити. І Бойчук йде грати правого хава. Штогрін. Втрата м'яча. Шапаренко. Його переслідує Салюк. Шапаренко тікає від одного гравця, але їх тут двоє. Двічі обох не обіграєш. Бадібанга дуже допомагає у підстраховці тим гравцям, яких один в один обіграють динамівці. Уже не вперше. Що ж, 20 хвилин минуло. Футбол, де багато боротьби, де багато гарних швидкостей. І достатньо вже було хороших динамічних моментів, достатньо було гарних ударів, роботи воротарів. Зараз, можливо, ще буде робота. М'яч ледь не знайшов Ваната. Андрій Романко, Віталій Буяльський, ті гравці, які сьогодні дивляться з трибун, лідери київського «Динамо». У Буяльського, наголошую, невеличке пошкодження, яке він отримав на тижні. Ну а Ярмоленко ще відновлюється після складної травми і після операції. Віталія Буяльського 7 забитих м'ячів, 3 результативні, 7 забитих м'ячів у цьому сезоні і 5 результативних передач.
за системою гол плюс пас. Він поступається лише Ванату. Ваната 9 плюс 4. Це таблиця бомбардирів чемпіонату України. Ну, у Чорноморця свій є снайпер. Андрій Штогрін 7 м'ячів забив у чемпіонаті. І у нього ще був хет-трик в кубку проти Зорі. Попов на Караваєва. Подякував і похвалив Григорчук Самсона Єде за спробу протиснути захисників суперника. Йому сподобалось те, що Самсон індивідуально бере на себе, в принципі, в цього футболіста все є для подібних рейдів і ривків. Зараз атакує Динамо Вівчаренко. Втрата м'яча, Вагімян. Пас на Кузика, Самсон. Порушення правил проти Кузика. Друзі, нагадую, що УПЛ, 1 плюс 1 медіа та фонд «Повернись живим» запустили проект «Ліга аеророзвідки 3.0». Збираємо 48 мільйонів гривень на 16 пунктів управління безпілотниками. У вас на екрані буде QR-код, 16 пунктів, 16 клубів УПЛ і така собі дуже важлива турнірна таблиця. Найважливіша турнірна таблиця, взагалі, яку тільки можна уявити зараз в Україні. Це таблиця фінансової допомоги Збройним силам України. Хороша передача за спини захисника. Нахід від Володимира Салюка. Трошки засильна. Нахід Андрію Штогріну. Штогрін виривався за спини захисника. Давайте подивимося. Може, є підозра на офсайд, однак це не має зараз принципового значення, оскільки м'яч дійшов до рук Георгія Бущана. Перша спроба Салюка віддати довгу передачу. Вперше центральний оборонець дає діагональ на хід крайньому нападнику. Втрата м'яча в розіграші була на своїй половині поля. Ось тут у Чорноморця виходить значно більше, коли вони відбирають м'яч у динамівців, коли вони пресингують під час розіграшу своїх київських суперників, тоді виникають гострі ситуації, тоді виникає небезпека. Ось такі стандарти. Хай це не кутовий, не штрафний, але це аут. А тепер штрафний. Аут дуже швидко перетворюється у щось більш перспективне, хоча Вівчаренко не впевнений у правоті арбітра, м'яко кажучи. Була боротьба, Бойчук упав. Чесно кажучи, розумію Вівчаренка в цій ситуації, який нічого особливого не робив. Але тепер буде штрафний. І тепер буде можливість для одеситів навісити на когось із своїх високих гравців. Знову на стандарті Артур Авагімян. Немає 9 метрів між ним та футболістом у стінці Владиславом Кабаєвим. Авагімян зараз вказує на це руками. Кабаєв неохоче відходить. Подача Вагіміана. Удару немає. М'яч, може, навіть в руку Луці Гучику влучив. Арбітр не свиснув. Андрій Коваленко не зупинив гру. М'яч у Динамо. Кабаєв назад. Мущан готується під довгу передачу. Ось він цей пас. Владислав Ванат проти форвардів суперника. Ванат зробив, в принципі, свою роботу. Не дав нормально прийняти Гучику м'яч. І за підбиранням уже впоралися його партнери. Вівчаренко. Два футболісти проти Бадібанги. Бадібанга розводить руками. Подача. Скидка головою. М'яч у штрафному майданчику. Караваєв його нібито приборка. Однак тепер атака, контратака суперника, яку зриває Володимир Брашко. Не його. Це була стартова помилка, однак Брашку довелося за неї відповідати. Причому відповідати серйозно. Відповідати жовтою карткою. Першою у сьогоднішньому поєдинку. І це четверта картка для Брашка у сезоні. А це значить, що він пропустить наступний поєдинок. Наступний матч у Динамо буде у четвер проти Вереса. Ось тут він зриває атаку. А Вагімян уже виграв позицію. І
Звичайно, що такий фол означає попередження. Ще один футболіст, який під загрозою дискваліфікації, це Володимир Шепелєв. У «Динамо», ну а у одеситів таких більше. Салюк, Васильєв, Брагару, Гучек і Бойчук. Тобто 5 футболістів. У одеситів наступна гра із Ворською домашня. Васильєв. Салюк. Бойчук. За спину віддає на Кузика. Ось Кузик виривається з спини Шапаренка. Кузик прострілює. Хто дальню замикає? Здорово Караваєв забирає у Стогрина цей шанс. Прекрасний момент чорноморця. І все чудово зробив і Орест Кузик, і Олександр Караваєв. Ось тут. Немає офсайду. Вривається, як це любить Козик, за спини захисникам. Прекрасний пас виконує за задумом на Штогрина. Штогрін самовіддано головою кидався на цей м'яч. Розумів, що тільки так він може наздогнати його. Ну і прекрасна ювелірна робота Олександра Караваєва в обороні. Дуже чітка робота, оскільки в такій ситуації є ризик вдарити ногою суперника, є ризик сфолити, є ризик порушити правила. Ну і відповідно заробити 11-метровий у власні ворота. Хороший шанс чорноморця, хай не дійшло до удару. Ми побачили, за рахунок чого чорноморець дуже багато гольових ситуацій, дуже багато небезпеки створював у свої найкращі матчі в першій частині сезону. Це ось ці вривання, зокрема, Ореста Кузика, одного з інсайдів з глибини, поки форварди і крайні хави відтягують увагу захисників. Кузик, вихованець «Динамо», чудово це вміє робити. От груба помилка, дуже груба помилка зараз від Брагару. Удар по воротах Ваната, відскок до Ваната. М'яч залишається у «Динамо». Передача, Ванат знову чи то пропустити, чи то п'ятою хотів м'яч переспрямувати. У нього це не вийшло, відповідь чорноморця, Попов. Попов здорово свою роботу виконав, але помилився під час передачі. Манібанга. Неточна передача, ваут. Раз Михалко. Дебют за київське «Динамо» у попередньому турі. Дуже багато розмов про цього хлопця. Ось він новий основний поки що на старті сезону центральний захисник київського «Динамо», 18-річний хлопець. В парі з Денисом Поповим вони починають цю весну для «Динамо». Модібанга фолить, зриває атаку Кабаєва. Це фол на половині поля суперника і, можливо, це змушує арбітра не вдаватися до жовтих дій, хоча зараз, поки ми дивилися повтор, якраз Коваленко переговорив з Бадібангою, можливо, на предмет наступних потенційних подібних фолів і відповідного покарання за них. Якби це був фол на половині поля одеситів, цілком імовірно, що було б попередження. Атака «Динамо», удар по воротах, м'яч над воротами летить після удару Володимира Шепелєва. І не лише після його удару, а й після дотику захисника. Ось тут Шепелєв приймає м'яч. І молодець Васильєв блокує цей удар, хоча цей блок міг запарашутити куди завгодно і міг зіграти проти гостей. Ще один удар Шепелєва. І ще один кутовий від Шапаренка. Удача Шапаренка, удар головою, поперечку м'яч влучається, Владислав Ванат. Найкращий бомбардир чемпіонату України атакував, і атакував так само Олександр Караваєв з ближньої стійки, допоміг Ванату. Ну ось робота Караваєва, про яку я вже говорив сьогодні. Десь він на себе відтягує захисників, поставив корпус, не дав вистрибнути Васильєву. Ну, і звісно, що основна атакувальна робота все-таки припала на реактивні дії Ваната. Гарний момент. Дуже пощастило Варакуті, що м'яч влучив у поперечку.
затягивай. Брага, поднимайся, поднимайся, поднимайся. Вот один остый. Коля, бери его. Адіманга збирається вкидати аут. На думку гравців «Динамо», потягує час. Чекав партнера бельгієць. Хорошня права. Нес, Радя! Рух! Саша, рухайся! Бойчук проходить таки у центральну зону, втік він від одного гравця, хитрощами залишив м'яч, але віддав назад, без просування вперед під пресингом «Динамо». Гучек. Авагімян ледь сам на себе передачу не віддав. Хороший розіграш «Динамо». Ну і перспективна атака. П'ять киян атакують. Пас на лівий фланг. Тут Владислав Кабаєв біжить. Під нього біжить Вівчаренко. Кабаєв у центр зміщується. Віддає таки на Вівчаренка, але тому дуже складно було подати. Він, власне, і не прагнув цього зробити. Він віддав назад. Передача в центральну зону. Ванат з того випередив Володимир Салюк. Кабаєв. Під тиском Самсона не зміг віддати сильну передачу. Хотів тонко зіграти. Штогрін. Ну і Бойчук отримує передачу на правому фланзі. Так дуже-дуже-дуже проблемно він приймав цей пас. Пас був не найкращий, однак із прийомом у Богдана не вийшло. Втратив м'яч 11-й номер. 33-я хвилина поєдинку. 0-0 у Києві. Матчі 19-го туру. «Динамо» приймає «Чорноморець». Ну і приймає його, як ви чуєте, з уболівальниками. Кабаєв. Шапаренко. Помилка під час передачі. Шапаренко одразу ж йде пресингувати суперника. Назад на Варакуту віддає передачу захисник. Михавка не дав Єду м'яч прийняти. Шепелєв. Ванат. Рідкісний момент, коли Салюк дав спокійно Ванату м'яч прийняти, але це далеко від воріт чорноморця. Ще два партнери по молодіжній збірній України. Час від часу, коли гравці з м'ячем, коли гравці в центрі уваги, доводиться згадувати, що це все молоді футболісти і всі вони, багато з них є гравцями команди, яка зараз дуже і дуже непогано виступає у відборі на чемпіонат Європи. Ну і ми чекаємо Олімпіаду. Звісно, що чекаємо Олімпійські ігри, де основа молодіжки буде базою. Варакута. Далі воруч на Брагару. Брагару вміє м'яч притримати. І дуже добре працює з ним. Ось дивимося 45-й номер. Коротко на Васильєва. Салюк. Єде. Важко було проти трьох гравців, але потужний нігерець впорався з ними. Далі впав, м'яч зберіг для своєї команди. Важко збити з ніг 70-го номера, а ось із його партнером, з Орестом Кузиком, все було в цьому сенсі значно легше. І це жовта картка за порушення правил, за сильний удар Владиславу Кабаєву. Ось так почав цей матч «Чорноморець» дуже складно, багато боротьби програв, але на 36-й хвилині ми дивимося на статистику жовтих карток. 2-0 на неприємну користь для команди, яка виграє.
Ось тут Кузик м'яч приймає, наступаємо на ногу вихованець одеського Чорноморця Владислав Кабаєв. Навпаки ось, вихованець Чорноморця, який грає за Динамо. Порушу правило проти вихованця Динамо, який у складі Чорноморця. Ну і нагадую за QR-код. На екрані це збір УПЛ 1+1 медіа та фонду «Повернись живим» на 16 пунктів управління безпілотниками. Донатьте, допомагайте Збройним силам України. Зараз це найважливіше. Немає порушення правил проти Самсона. Кабаєв пройшов бодібангу. Два футболісти проти Кабаєва і плечем, корпусом, нібито. Нібито грає Самсон Єде, однак вкупі з тими діями, як мені здається, які виконував бодібанга проти Кабаєва, це змусило Коваленка поставити фол. Давайте подивимося тут, як втрачає м'яч 70-й номер Чорноморця. І ось тут атакують два гравці Кабаєва. Тим часом момент Динамо і м'яч у воротах. Володимир Шепелєв забиває. 38-ма хвилина. Ось ми якраз дивилися, що все почалося. Все почалося з порушення правил. Все почалося з боротьби, яку спочатку Динамо виграло в Чорноморця на своїй половині поля. Завершується голом на 38-й хвилині. Важливий гол для Динамо Київ в контексті того, як розвивався сьогоднішній поєдинок. Давайте ще раз подивимося. Розіграш, передача Караваєва, передача на Волошина. Волошин пробив, Варакута дуже грубо помилився і добив м'яч у ворота. Володимир Шепелєв. Ось так. Данило Варакута привіз у власні ворота. Шепелєв, ну, з його боку, звичайно, з боку футболіста, який атакує, все зробив правильно, добіг до кінця. Зреагував на помилку і під тиском суперника добив м'яч у ворота. Ось так, Данило Воракута, який загалом провів дуже хорошу першу частину сезону і був стабільним воротарем Чорноморця, але не вперше взагалі так грубо помиляється у цьому чемпіонаті. Принаймні, не пам'ятаю в попередніх поєдинках, щоб аж настільки Данило завозив на власні ворота. Але це лише 0-1 для Григорчука і лише 1-0 для Олександра Шевковського. 39-та хвилина. Гучак вибиває в центр на Васильєва. Навіть м'яч відібрали. Брашко вступає у єдиноборство. Кабаєв залишається з м'ячем. Шапаренко не став віддавати у відповідь назад Кабаєву. Схоже, що суперники чекали цієї передачі. Микола м'яч притримав. Дуже хороший поєдинок попереднього туру. Шапаренко провів багато участі в активних і результативних діях проти металіста 1925. Звісно, ми чекаємо від гравця збірної України те, що він буде ефектним гравцем, те, що він буде одним з найкращих плеймейкерів цього чемпіонату. Ну і, як бачимо, ще й психолог, судячи із попереднього кадру, психолог Шапаренко підтримав Кабаєва, якого б'ють дуже багато у цьому матчі. Те, що Владислав отримав жовту картку, те, що саме він, а не на ньому, наприклад, це такий певний парадокс сьогоднішнього поєдинку. Мрашко. Гучек. Гучик кілька дотиків зробив для того, щоб підлаштуватися під передачу. Все це втрачений час, все це втрачені секунди. Суперник уже розташувався на чужій половині поля для того, щоб закрити для Гучика всі можливі лінії передачі. Ось нічого, крім повернення в Аракуті, одесити не вигадали. А далі неточна передача, передача точніше у боротьбу. І щастя, що Брашко помилився в цьому моменті. Володимир Брашко всі поєдинки відіграв у цьому сезоні в чемпіонаті України за київське Динамо. Тобто 16-й матч для киян. 15 попередніх Брашко відіграв, і це єдиний футболіст,
в складі команди Олександра Шовковського, який брав участь у всіх поєдинках. Ну, наступний він пропустить. Я вже сказав, через дискваліфікацію матч проти Вереса. Михавко. Михавко, отримуючи м'яч, одразу ж віддає, як правило, або комусь із центра хаві, або Вівчаренко, хоча у цього хлопця є довга передача і в нього непогане бачення поля. Але є певні елементи ризику. Ну і плюс намагається вибрати Михавко гостріше продовження, дуже активний сьогодні Костянтин Вівчаренко. В запасі київського «Динамо», зокрема, сьогодні Владислав Дубінчак, який попередній поєдинок пропускав через дискваліфікацію. Але зараз на старті сезону, як бачимо, що Шовковський віддає перевагу саме Вівчаренку на старті повернення весняної частини. Довга передача вперед. Салюк просто вибиває м'яч вперед. Передача у боротьбу. Назар Волошин отримує м'яч, і це може бути гостро. Перед Волошиним є простір, він пас віддає, пас, який читає Салюк. І біжить, біжить Салюк, набирає швидкість, прибирає Шапаренка, віддає передачу вперед Володимир Салюк. Цей пас точний, у Самсона проблеми з прийомом. І атака зірвана. 43-я хвилина. Насправді, Динамо складається таке враження, що близьке до створення моменту. Видно, що команді психологічно полегшало після того, як вони забили м'яч, що цей тягар впав з ніг. І зараз чергова спроба створення з передачею на Ваната. Салюк випередив Владислава. Жорстка боротьба. Запропонував її спочатку Вагімян, потім Вівчаренко відповів Артур. Давайте подивимося, з чого все почалося. Це вже завершення ситуації. Це вже завершення ситуації, коли Вагімяну не сподобалася дія Костянтина Вівчаренка, але схоже, що в зародку вже футболіст Динамо був незадоволений тим, як відпрацював проти нього 20-й номер Чорноморця. Ось він Артур. Забули, каже Артур. Роман Григорчук. Поїхали. Просить грати у футбол замість суперечок, замість нервів. Салюк не надто обережно зараз прибирав Ваната. Ледь не помилився, 79-й номер. Дуже часто називається прізвище, обидва прізвища, тому що багато єдиноборств між 79-м та 11-м номерами. І часто ходить тінню за найкращим бомбардиром чемпіонату захисник Чорноморця. Ось груба помилка в центрі поля і підводить точність. Чесно кажучи, якби футболісти київського «Динамо» реагували хоча б на половину помилок одеської команди, реагували більш гостріше, то вони б створили вагон моментів ще під час першого тайму. А так 1-0, 45-та хвилина і результат дуже хиткий. Ось Васильєв помиляється. Відносно, звісно, помилка. М'яч повернувся до одеситів швидко. Васильєв нещодавно переуклав контракти з Чорноморцем. Один з головних футболістів цієї команди в плані незамінності. Штогрін лізе на суперників, залишається з м'ячем. І все. Залишався з м'ячем, аж поки Андрій Коваленко не свиснув іти на перерву. 1-0.
Володимир Шепелєв забив на 38-й хвилині. Багато хороших шансів було в «Динамо» на старті поєдинку. Потім команда Григорчука ситуацію вирівняла. І загалом пробивав по воротах і Самсон, і інші гравці «Чорноморця». Однак ці удари, вони не були такими гострими, такими ж небезпечними, як удари київського «Динамо». Тому цілком здається, що ось цей рахунок на перерву, з яким команди йдуть, заслужений. Йдемо на паузу. Друзі, ми повертаємося на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Другий тайм матчу 19-го туру. І поки що не другий тайм, а розминка запасних в центрі уваги. Ті футболісти київського «Динамо», які можуть вийти. Ось ті футболісти, які вийшли зі стартових хвилин, створили один забитий м'яч. Цей гол, ось як він народжувався, для тих, хто не бачив, або для тих, кому треба нагадати. Подача Волошина, помилка Варакути, м'яч влучає в стійку і далі добивання Шепелєва, який випереджає свого опонента, випереджає Олександра Васильєва у боротьбі. Шепелєв до цієї ситуації був готовий, дограв до кінця і Володимир забив другий м'яч в кар'єрі у ворота «Чорноморця», сам він одесит. Багато таких географічних зв'язків було сьогодні, я вам про них говорив, між Києвом та Одесою в плані футболістів. Ну і вихід команд затягується трошечки на другий тайм, тому давайте поговоримо про те, що сталося у першому. Київські динамівці переважали суперників за гострими, за небезпечними ударами. «Динамо» створило ті моменти, ну два таких моменти, з якими вони могли вигравати 2-0 ще до 15-ї хвилини. Мова про удари, Ваната. Спочатку Шепелєва, потім Ваната, добивання і сейв Варакути, ну і момент Шапаренка, коли пробивав Микола у кут воріт, але трошечки не влучив. Ті шанси, які одесити створювали, вони закінчувалися на тому, що капітан київського «Динамо» сьогодні Георгій Бущан забирав м'яч до рук. Можливо, найкращий момент, який не став ударом, це простріл Кузика з правого флангу і те, як Караваєв зняв м'яч із голови фактично Штогріна. Ось так Одеса створювала. І небезнадійний «Чорноморець», і значно більше подобається одеська команда, ніж це було у Києві 5 днів тому, коли вони програли за грою і програли грандіозно за кількістю створених моментів і ударів оболоні, але зуміли вийняти нічию з того поєдинку, зуміли зіграти в нічию 1-1. Ще раз нагадую, що зустрічаються команди, які найменше саме у нічию у мирову грають у цьому чемпіонаті. Київське «Динамо», звісно, що в перегонах за першим місцем. Ігор Суркіс назвав це завданням команди. Ну і всі розуміють, не тільки Суркіс, а й футболісти команди говорили про те, що єдине завдання, головне завдання команди на сезон – це чемпіонство. В принципі, якщо рахувати ось ці славнозвісні втрачені очки, то з цим у «Динамо» повний порядок, але ці втрачені очки ще треба здобути. Ось на тижні Прем'єр-ліга оприлюднила календар тих матчів, які були не зіграні восени, які перенесені. Ну і в квітні, зокрема, київське «Динамо» буде грати ці поєдинки. Але поки що команда Шовковського має менше матчів у турнірній таблиці, ніж всі інші, фактично, її конкуренти. Отже, другий тайм починається. Інформації про замін немає. І візуально, здається, саме що усі ті футболісти, яких ми бачили у першому таймі, вони починають гру після перерви у складі обох команд. Зігі Бадібанга, Володимир Салюк, Лука Гучик та Максим Брагар у лінії оборони «Чорноморця», воротар Данило Варакута, Олександр Васильєв, Орест Кузик, Артур Вагімян – півзахисники, як і Богдан Бойчук. М'яч вийшов за межі поля, якраз спроба передачі на ще одного гравця групи атаки, на капітана Андрія Штогріна. Ну і Самсон Єде, центральний нападник у Григорчука. Ось він, капітан команди Штогрін, ще раз наголошую, найкращий бомбардир команди у цьому сезоні. Ну і вдруге Штогрін виходить взагалі в своєму житті
в офіційному матчі з капітанською пов'язкою. Матч проти Оболоні був перший, ознаменувався голом. І ось зараз другий матч. Атакує київське «Динамо» по їхньому складу трошечки пізніше, після того, як вони завершаться або ж обірвуть цю атаку. Подивимося. Поки що точні передачі. На лівий фланг. Зміщення у центр. Тут Кабаєв. Кабаєв знову в боротьбі за м'яч. Нібито перший. Однак суперник завадив віддати точну передачу. Георгій Бущан, капітан «Динамо». У воротах в обороні Олександр Караваєв, Денис Попов, Тарас Михавко та Костянтин Вівчаренко. В центрі поля Володимир Брашко, Володимир Шепелєв та Микола Шапаренко. На флангах атаки Владислав Кабаєв, Назар Волошин і Владислав Ванат, нападник. Дві жовті картки у Кабаєва та у Брашка. Дві на обидві команди. «Динамо» переходить в позиційну атаку. Волошин отримує м'яч. Два гравці звузились проти нього, правильно зіграли. І без продовження вперед. Караваєв. Послизнувся суперник Караваєва Максим Брагаров. Передача все одно пройшла. І Волошин мав кілька продовжень атаки, віддав коротко. Караваєв. Хороший пас на Ваната. Один в один, він проти Салюка залишається. Прийшов допомогти Авагімян. Ванат упав після дотиків Салюка, однак фолу немає. Як і тут. Як і тут Назар Волошин чисто стрибнув у Авагімяна. Чисто стрибнув у м'яч. Давайте подивимося повтор попередньої ситуації, де динамівці вимагали штрафний. Так, в уповільненому повторі це все значно драматичніший вигляд має і більше схоже на те, що Салюк дійсно невчасно відпустив Ваната, занадто сильно собі допомагав. Ну, в динаміці Андрію Коваленко арбітру так не здалося. Єде, викидає Брашка за межі поля. Знову без фолу показує арбітр. Передача на лівий фланг, тут Кабаєв. Кабаєв йде на суперників, прострілює, удар у поворотах немає. Є рикошет від Луки Гучика, який не дозволяє одразу зорієнтуватися Волошину. Ось тут Назар з м'ячем. Дев'ятий номер «Динамо» віддає десятому. Брашко. Просить Шепелєв передачу. І Кабаєв просив пас. Чому Кабаєв взагалі був у дуже вигідній позиції відносно з точки зору, з якої ми дивимося футбол. Куди не йшов Владислав Ванат, Салюк іде за ним. І ось тут спроба втекти 11-го номера «Динамо» на ближню стійку. І знову оборони чорноморця відіграв надійно. Авагімян. Є можливість втекти. Шепелєв його зустрічає. Шепелєв сфолив. Сфолив раніше. Ось там показує арбітр. Не у фінальній фазі вже польоту 20-го номера і не у фінальному дотику Шепелєва, оскільки там могла бути грати в м'яч. Але спочатку був фол. У минулому році, в тому календарному, коли двічі чорноморець вигравав у київського «Динамо», двічі з рахунком 3-2. Артур Авагімян забив один з м'ячів. Васильєв. Добре, віддав праворуч. Тут Кузик. Дивиться, як подати. Ворос Кузик, ось нарешті подача. Удар головою. Цей удар головою, він у боротьбі йде. У боротьбі з Денисом Поповим пробував Самсон Єде. Давайте подивимося повтор. Попов не дав Єде влучити у площину воріт.
Відповідь «Динамо». Швидко м'яч уже біля чужого штрафного майданчика. Євчаренко Кабаєву. Кабаєв орієнтується на подачу. Момент! І м'яч повз ворота пролітає. Ні Волошин, ні Ванат не встигли зреагувати на цю передачу. Точніше, вони встигли, але замкнути її не змогли. Ось тут дуже хороший навіс. І три гравці «Динамо» залишаються проти двох футболістів «Чорноморця». Груба помилка оборони одеситів. Там ще вбіг Шепелєв. Три проти два – це вбивча комбінація, враховуючи якість подачі Кабаєва. Однак трошечки вона розминулася, м'яч розминувся з головою Ваната. Відібрали м'яч динамівці знову дуже швидко. Волошин. Варакута більше не помиляється після передач Назара Волошина. Нагадаю, що УПЛ, 1 плюс 1 медіа та фонд «Повернись живим» запустили проєкт «Ліга аеророзвідки 3.0» за QR-кодом. Донати приймаються на 16 мобільних пунктів управління безпілотниками. 16 клубів УПЛ, 16 мобільних пунктів. Закликаю вас донатити. 48 мільйонів гривень – сума солідна, яку треба зібрати, але ж і нас з вами багато. Помилка під час передачі. Брагару прибирає суперника Караваєва. Брагару віддає передачу в центр. Авагімян, удар на позиції. Удар! Руки забирає Бущан. По центру воріт пробив Артур Авагімяна. Ось він нагадав про себе і про своє вміння бити по воротах. Брагару здорово в ситуації розібрався. Васильєв розвернувся, віддав Мегіміану. Штогрін. Жі Штогрін, два футболісти. Розвертається, віддає передачу, падає. Андрій Штогрін заробляє штрафний. Ну, ж хорошу роботу для своєї команди зараз виконав. Перевага була за кількістю футболістів «Динамо» і ситуація була складною для атаки капітана «Чорноморця». Те, що він зараз заробив штрафний, це майже ідеальний взагалі розвиток ситуації, виходячи із тих умов, які були. Ну і, безумовно, надзвичайно відповідальний епізод для футболістів із Одеси. Тому нарада перед виконанням цього штрафного. Авагімян ближню стійку. Відскок виносить Шапаренко. Салюк. Теж складна ситуація була. Напевно, найважливіше було зараз не обрізатися для центрального захисника «Чорноморця». Те, що він виконав загалом неточну передачу, це півбіди. Паренко. Караваєв. З передачі від Шепелєва на Ваната. Той пресингує Салюка. І близький до того, щоб нав'язати боротьбу впевнену. Боротьбу позитивну для Салюка був Владислав Ванат. Він схвалив. Було видно, що закриває м'яч Володимир корпусом, та ще й необережно проїхався по голові рудоволосого центрального оборонця «Чорноморця» Владислав Ванат. Правда, одразу ж перепросив партнера по молодіжці. Звісно, що діяв необережно форвард «Динамо».
Падіння в штрафному майданчику після боротьби. Єгі. Б'є бельгієць вперед. Увага! Ванат з м'ячем. Дав йому Салюк прийняти м'яч. Нарешті спокійно відклеївся Ванат. Передача Шапаренка. Очевидна була передача. Ось цей Черпачок за лінію спин захисників. Він обірвався роботою оборонців. Не дають спокійно дихати футболістам «Динамо». Одесити перед чужим штрафним майданчиком. Загалом роблять дуже хорошу оборонну роботу у ці хвилини. І ми бачимо, що старт першого тайму надзвичайно складний для фаворита. Моментів немає. Ось, можливо, зараз іде передача у фланг. Салюк звужується і страхує зону вбігання Костянтина Вівчаренка. Капітан чорноморця травмований, Ілля Путра, у нього пошкодження бокової зв'язки, він травмувався на зборах і з Оболоні не грав сьогодні, і найближчим часом Ілля не зіграє. У матчі проти Оболоні використовував на позиції право оборонця Владислава Шаповала. Роман Григорчук сьогодні номінального хава Зігі Бадібангу використовує. Ну а капітанська пов'язка у Штогрина. Васильєв знаходить можливість дати на Кузика, той проштовхує на Вагімяна. Передача ніби назад, але м'яч зберігається для чорно-синіх. Штогрін. Обігрався в стінку Штогрін, все очевидно, відібрали колективно динамівці. Рашко, хороша передача на Шепельова, прекрасний пас. І далі на Ваната. На Ваната передача, Ванат іде один в один, обличчям до воріт, це важливо. Віддає під вбігання Волошину. Волошин зупиняється, чекає підтримки. Кабаєв. Роль Кабаєва не звужується до гри флангового півзахисника, він всюди. Ось він зараз зближається із Караваєвим, отримує передачу в зоні правого півзахисника і заробляє аут. Дуже багато роботи Владислав Бігової вздовж штрафного майданчика виконує, дуже багато комбінує з партнерами. Загалом дуже непоганий матч для 22-го номера «Динамо» сьогодні. Нагадую, що він забив у попередньому поєдинку. Красивий м'яч. Ворота металіста 1925. Васильєв тягне м'яч, віддає на Штогріна. Штогрін поки що не віддає в центральну зону, віддав на Огім'яна, той повертає капітану. Брашко відбирає м'яч у Штогріна і ціла безодня простору перед Владиславом Кабаєвим. Купа часу подумати, почекати партнерів, він віддає передачу ліворуч, ось шанс. Гольова атака «Динамо» фактично. Баракута нейтралізовує простріл Шепелєва. Дуже перспективний шанс, найкраща, найбільш гольова, найбільш потенційно успішна атака «Динамо». Помилився Андрій Штогрін. Я маю на увазі атака у другому таймі. І побігли, випереджаючи своїх суперників динамівці. У небезпечній позиції знаходилися захисники чорноморця, тоді як їхні суперники були на швидкості. І ось цей простріл, останній простріл Шепелєва після передачі Шапаренка відбив Варакута. Кутовий удар. Ванат вистрибував. Продовження боротьби. Бадібанга не найвище, але позиція у нього була вигідна. Він м'яч вибив. Далі Кузик вибиває м'яч за межі штрафного майданчика. Порушення правил Самсона Єде проти Волошина. Допоміг собі рукою нігерійський форвард. Вова!
Шапаренко. Попов. Караваєв. Здорово, в зону кидає передачу на Кабаєва. Кабаєв проти Бадібанги. Бадібанга корпусом відштовхнув Владислава Кабаєва. Гарний був момент. Відбирають м'яч у Салюка, помиляється Володимир і відповідь Динамо. Кабаєв, увага! Кабаєв проти двох захисників. Поки піднімав ногу для удару, намалювався Лука Гучик і словенець вибив цей м'яч з-під ноги 22-го номера. Гра повністю на половині поля моряків. Господарі комфортно себе почувають у розвитку атак. Зараз в останні хвилини і передачі проходять гострі. Кабаєв. Гарна передача на Ваната. З Ванатом впорався опонент, але впорався відносно. Ще одна атака Динамо, хороша. Ванат, Ванат, ударна позиція, б'є Владислав Ванат. Варакута забирає м'яч до рук. Удар з правої ноги Владислава за меж штрафного майданчика. Що ж, після того втраченого шансу на старті гри, ось, напевно, найкращий момент. Сам собі його створив Владислав, розвернувся. Не встигав уже страхувати Олександр Васильєв. Удар вийшов не сильний. Бачимо, м'яч постукався по землі. Ванат знову має шанс. Ванат. Ледь не впав, але, схоже, і суперника обдурив в цій ситуації. М'яч втрачено. Владислав забивав у трьох попередніх поєдинках чемпіонату. Ця серія із чотирьох забитих м'ячів у трьох матчах вивела його у найкращі бомбардири сезону. 9 голів. Васильєв виключає Бадібангу, то є хороша подача. Ось Зігі подає у штрафний майданчик. Попов на місці. Попов вибиває головою і вибиває так, що Владислав Ванат міг і зачепитися за м'яч. Кузик. Кузик подає. Знову Попов. Правильно обирає позицію четвертий номер київського «Динамо», вдруге поспіль. Важливі зараз дії робить для своєї команди. В запасі «Динамо Київ» з польових гравців Андрієвський, Супряга, Тимчик, Дячук, Діало, Сирота, Царенко, Біловар, Дубінчак та Беніто. Волошин отримує м'яч, дає назад на Караваєва. Брашко, Брашко готується бити, б'є Володимир Брашко по воротах, повз ворота. Є у цьому сезоні у Володимира удари і результативні, в тому числі з дальньої дистанції. Його найкращий, мабуть, найкрасивіший м'яч – це гол виїзний у ворота ЛНЗ. Ну і в сезоні попередньому, коли Брашко був одним з лідерів Луганської «Зорі», він забивав, забивав з різних дистанцій, забивав красиво, тому ніколи не відмовляє цей футболіст собі у подібних ситуаціях. Задоволені пробити по воротах. Лошин. Огімян. Дає Кузику. Кузик на Бадібангу. І відкривається Кузик одразу ж в очікуванні передачі за спину. Не вдалося партнерам зробити цей пас на сьомого номера. Ривок. Цей ривок сьомого номера Одеситів пішов в нікуди. Самсон Єде.
залишається з м'ячем, б'є по воротах, Гущан забирає. Ось тут помилка від «Динамо Київ» в обороні, несподівана. Давайте подивимося, як розвивалася ситуація. Тарас Михавко пропустив Самсона Єде в цій ситуації. Ось молодий хлопець в такому ж стилі. Він помилився в попередньому поєдинку, але Олександр Шовковський після матчу сказав, що то була колективна помилка. І там дійсно не лише проблема була Михавка. Ну, але молодий футболіст будь-який, тим більше той, який грає в захисті, він зрештою ростиме через такі помилки. Дуже важко. Дуже важко поки що робити якісь глобальні висновки. Ось зараз на старті сезону таку пару центральних оборонців вибирає Олександр Шовковський. Ну і безумовно Михавко хлопець перспективний. Йому треба рости поруч із найкращими гравцями «Динамо», поруч із основою команди. Баєв б'є по воротах, Варакута якось невпевнено знову відбиває. І Волошин залишає м'яч у грі. Хороший пас виконує, м'яч прилітає по Карваю. Удар по воротах від Шепелєва. Ось це гольова ситуація. І м'яч пройшов вище воріт. На момент Самсона Єде «Динамо» дуже швидко відповідає шансом Володимира Шепелєва. М'яч стукнувся об газон перед Варакутою, і це додало неприємності голкіперу. Ось цієї точки перше враження, те, що відбив невпевнено, воно трошечки стає іншим. Певно, що Варакута в цій ситуації повтори показали, що зіграв загалом правильно, нейтралізував м'яч, вибив його у небезпечну зону. Ну, але якщо повертатися до моменту чорноморця і відповіді «Динамо», то ось настає той період матчу. Та фаза матчу, фаза дуже небезпечна для фаворита. І фаворит мусить убезпечити себе від можливих проблем наприкінці поєдинку лише тим, що закріпить свою перевагу. Ну, я вас закликаю закріпити за QR-кодом перевагу Збройних сил України. Після цієї атаки нагадаю ще раз про збір. А поки що дивимося, атакує Шапаренко на Брашка. Брашко, передача! Це була передача чи все ж таки удар? Володимир Брашко. Ну, якщо він віддавав пас на Назара Волошина, то це було просто розкішно. Давайте подивимося. Ванат віддає пас. Кабаєв під Шапаренка. Шапаренко під удар Брашку, і Брашко. Ну, або м'яч зрізався із ноги Володимира, або... Ближе, уже. Ну, бо все ж це була передача на Волошина. Не знаю. Вдалося, що перший варіант. Хай там як, Волошин був готовий до навіть до такого розвитку ситуації, але не дотягнувся до м'яча. Ось за QR-кодом донатьте на Лігу аеророзвідки 3-0. 48 мільйонів на 16 пунктів управління безпілотниками. Подача Шапаренка. Волошин. Не з першого разу, але м'яч прийняв. Небезпека минула і загнав себе Назар у небезпечну зону, але м'яч відібрав у Брагару. Брагару вступив у боротьбу, як показав арбітр, без порушення правил. Дуже проблемна передача зараз від центрального захисника, від Салюка. Він чекав, що Авагімян піде під цю передачу. І ще одна організація атаки «Динамо». Шапаренко ліворуч, передача. Можна під удар віддавати Кабаєву. Шепелєв поки що не б'є. Ось удар! Брашко! В стійку! В стійку м'яч влучає. Ось Володимир таки прицілився. Вже, здається, з четвертої своєї спроби пробив просто шикарно. Сильно, точно, акуратно. Варакута дивився, як м'яч влучає в стійку і як відлітає від неї в поле. Великі проблеми зараз у команди Григорчука. Легко центр поля. Динамівці переходять. І ще один шанс для Караваєва. Утім, Караваєв відпускає м'яч на прийомі далеко від себе. Розклеїлися одесити. 3-4 хвилини останніх. І ось пік, кульмінація. Ось це удар Володимира Брашка. Здається, було легке підправлення від Гучика.
але загалом це все заслуга Брашка. Якби не Гучик, можна, я думаю, впевненістю сказати, що м'яч залетів би в кут, оскільки від ноги словенця м'яч змінив напрямок польоту м'яча туди, в бік стійки. Гарний, класний момент. Волошин. Ланат віддав на Караваєва. Ось витягли на себе по максимуму гравців Чорноморця для того, щоб перевести на лівий фланг господарів. Караваєв. Рашко. Поруч із Караваєвим в технічній зоні Супряга та Андрієвський. Два гравці київського «Динамо», які вже готові вийти на заміну і чекають зупинки матчу, чекають паузи для того, щоб це зробити. Гучик. Бойчук спустився донизу, і саме він став адресатом цього пасу, який, вочевидь, призначався Салюку. Трошки дивний момент, так довго Салюк стояв з м'ячем, чекали футболісти «Динамо», що робитиме 79-й номер, і він це побачив і зробив ривок вперед. Але далі зустрічають суперники Салюка, зустрічають Бойчука. Штогрін втратив у активності останні хвилини, останній момент за його участю, це остання вдала спроба обіграти суперника. Підказували з лавки, щоб Брашко не фалив проти Вагіміана. Я думаю, що це наслідок того, що у Володимира вже є жовта картка сьогодні. Залишатися в меншості зараз для «Динамо» у такій ситуації, в ситуації, в якій вони контролюють матч, це може бути проблемно. Володимир Шепелєв іде з поля. Він забив. І Владислав Ванат іде з поля. Він не забив. Хоча мав кілька хороших моментів, Ланат перериває свою серію із трьох поспіль голів. Владислав Супряга з'являється на футбольному полі. Той футболіст, якого уболівальники, байдуже чиї, я думаю, навіть нейтральні, чекають завжди, оскільки це той футболіст, навколо якого завжди аура розмов. І розмов про талант, розмов про реалізацію своїх моментів, про травми. І зараз Супряга виходить на 75-й хвилині. Виходить на 75-й хвилині. І це може бути його рекордна взагалі кількість часу в цьому сезоні. Заміни в тому числі і у Чорноморця. Зе Гомес з'являється на футбольному полі. Португалець. Ось він, футболіст групи атаки. Талановитий, дуже титулований в плані молодіжного футболу гравець. Ну і в центр поля вийшов ще один нещодавній новачок Чорномольця, Джекі Палібо, 10-й номер. Змінив він Олександра Васильєва. Це дуже важлива заміна, оскільки Васильєв – це, як я вже казав, це ключовий футболіст Чорноморця. І по багатьох матчах осінньої частини сезону ми бачили, що заміни йому рівноцінної немає. І ось номер 10-й, Джек Іпалібо, виходить. Він виходив на 10 хвилин в матчі проти Оболоні в попередньому турі, тому це не дебют. А якщо говорити про нападника під номером 23, то ось для нього це перші хвилини у українському футболі, в чемпіонаті України.
Гомес Жозе або просто Зе Гомес. Штрафний удар буде для чорноморця. Це подія. Подія для моряків. Попередньою подією у цьому матчі був момент Самсона Єде. Перед тим теж був штрафний виконання Артура Вагіміана. Ну, власне, це той мінімум, який одесити створили у другому таймі. Зараз дійсно шанс. Супряга захищається, як і усі гравці «Динамо», усі у своєму штрафному майданчику або у стінці, троє гравців там. Алгімян навішує, боротьба, удар по воротах і, будь ласка, гравець, який щойно вийшов, Джекі Палібо, пробиває по воротах, пробиває вище воріт. Ось він, 10-й номер одеситів. Відклеюється від опонента, пробиває не сильно, м'яч таким парашутиком летить над воротами і повз них. Зе Гомес. Вихованець Бенфіки б'є зараз футболіста «Динамо». Ось. Вітаємо в українському футболі португальського форварда. Агресивно він увійшов у гру і те, що не зробив жоден футболіст із «Чорноморця» за 77 хвилин, він дуже швидко зробив за дві, отримав жовту картку. Просто в'їхав у брашка. Жодних шансів не було забрати м'яч. Але показує свою агресію, показує, щоб його теж боялися, в тому числі Жозе Гомес. Вихованець Бенфіки, в нього є навіть кілька виходів за Бенфіку у чемпіонаті Португалії. Чорноморець підписав цього футболіста. Останнім його гравцем був клуб «Етнікос», це на Кіпрі. Шукали підсилення, дуже довго шукали підсилення одесити в міжсезоння. Не було у них потрібної глибини складу в першій частині чемпіонату. Ось підписали кількох легіонерів. Вагіміан. Олександр Заваров, Леонід Буряк та один із менеджерів київського «Динамо» Анатолій Вовк. Вагіміан помиляється під час передачі. Ще жодного разу Владислав Супряга не отримав м'яч у вигідній позиції від своїх півзахисників. Зараз здебільшого на оборону працює 21-й номер. Цікаво подивитися на нього з м'ячем. Ось, можливо, зараз Шапаренко відібрав м'яч. Сфалив проти нього і Палібою. Ось Супряга. Брашко. Треба перевести пошвидше динамівцям гру на чужій половині поля, судячи з тих вигуків, які зараз йдуть із тренерської лави, і з того бажання бути далі від власних воріт. З очевидного бажання і з логічного, судячи з того, як проходить гра. Сав Супряга зовсім-зовсім на невеликий час, на недовгий період з'являвся у поєдинках
київського «Динамо». В основному виходив на останніх хвилинах. Ось я ще раз підкреслюю, сьогоднішній вихід для нього – це найдовший час перебування на футбольному полі у цьому сезоні. Нагадую вам за QR-код, за Лігу аеророзвідки. Дуже прошу донатити, долучатися до вболівальників 16 клубів УПЛ, які вже активно донатять. І там навіть формується турнірна таблиця, в якій ви так само можете допомогти своїй команді. Адже 16 пунктів управління безпілотників – це 16 футбольних клубів УПЛ в рамках спільного проєкту УПЛ «1+1 медіа» та фонду «Повернись живим». Караваєв кидає аут, Шапаренко, Андрієвський. Пресингує Зе Гомес, Михалко віддає передачу коротко. Андрієвський назад на Бущана. Все точно, і Шапаренко, схоже, що намагався зробити передачу на Караваєва, але потім передумав. Караваєв та Владислав Кабаєв помінялися позиціями ситуативно. І зараз Олександр повертається в захист. А пас вперед неточний. Той темп, який «Динамо» запропонувало у середині другого тайму, темп в контролі м'яча, темп розвитку атак, він значно занизився. І зараз більш повільно працюють із м'ячем господарі. Якраз для спокою, для контролю і вийшов цей такий футболіст, як Олександр Андрієвський. Він вміє і притримати м'яч, і закрити його, якщо треба. В принципі, зараз вдається динамівцям їхній план. Вони тримають суперника подалі від м'яча і самі атакують. І створюють. Вівчаренко прострілює. Костянтин Вівчаренко. Відскок. Увага! Шапаренко! Шапаренко! Удар по воротах. Блокується. Ще один удар. Удар, який рикошетом від бадібанги. Летить м'яч на кутовий. Гарна атака. Якоюсь мірою приспали суперника. Певним чином динамівці. Вівчаренко здорово зайшов у штрафний майданчик. Відскок від Салюка. Тут Шапаренко не пробив. Салюк молодець, прочитав його маневр. Після того, як Шапаренко зіграв на паузі, Салюк не кинувся під м'яч, не постелився, а стежив далі за ним. Ну і це також допомогло, як і рикошет від бадібанги. Буде кутовий удар. Подача. До супряги м'яч не дійшов. Волошин. Вистрибує Назар Волошин. Контратака одеського чорноморця. Бойчук, в нього хороша швидкість. Є Бойчук на Кузика. Кузик біжить проти Вівчаренко. Вівчаренко грамотно розбирається із Орестом Кузиком. Не дає сьомому номеру вийти на позицію для передачі. Там ще й проблема. Орест тримається за м'яз. Схоже, що звело судому. Так Вівчаренко швидко йде на допомогу. Ось цей момент, коли Шапаренко прокинув м'яч повз суперника, вздовж суперника. Ну, але Салюк підстрахував Джека і Палібо. Олександр Тимчик та Беніто у складі київського «Динамо» збираються вийти на футбольне поле. Ну, а що стосується одеського чорноморця, то свою заміну готує і Роман Григорчук, Данило Голуб. Артем Присяжнюк. Буде виходити. Поки що заміни немає, поки що лише переодягання, лише настанови. Ось
Козик. Адібанга. Передача у фланг. Сімдесят сьома хвилина, 1-0. Динамо Київ з м'ячем, високий відсоток контролю у другому таймі. Але немає другого голу, голу, який заспокоїть усе. Кілька разів надзвичайно близькими були динамівці до того, щоб цей спокій собі заробити. Знову м'яч втрачено. Михалко вибиває обзе Гомеса. Кузик підхоплює в центрі. Що ж, фінальні хвилини. Давайте подивимося, якими вони будуть. І чи піде Чорноморець вперед, чи вистачить сили одеситів затиснути Динамо на чужій половині поля. І до якої стратегії вдасться команда Григорчука для того, щоб спробувати заробити другу поспіль нічию. Брагару переводить м'яч на правий фланг. Здорово переводить, бачить партнера. Пас в один дотик. Михавко головою, а Вагіміан підхоплює м'яч, але обробити його не вдалося. І дуже просто на винос грає оборона Динамо. Грає Денис Попов, Адібанга підхоплює. Ось тут Чорноморець вмикає швидкості, але на другий пас. На другий пас не вистачило. Ну, ось ця пауза, вона безумовно для київського Динамо. Ну і для відпочинку. І для замін. Нароголошений десь поля Беніто виходить. Кабаєв. Четвертий арбітр Ярослав Козик підняв табличку з номером 15. І це трошечки збентежило футболістів київського Динамо, оскільки 15-го номера немає ні в основі, ні в запасі. І ось потім ці 15 змінилося на 20. Олександр Караваєв іде з поля. Гравець збірної України виходить інший гравець збірної України Олександр Тимчик. Тимчик, який пропускав попередній поєдинок, Тимчик, який не зіграв з Оболонью, ой, не зіграв з Металістом 1925-м через пошкодження. Мущан м'яч вибиває. Ніто. Ось підхоплення Шапаренка. Шапаренко проти Бойчука. Ну і Присяжнюк вийшов. Присяжнюк вийшов під номером 32. Це його дебют в українській прем'єр-лізі. Це молодий хлопець із системи Чорноморця, із Ю-19. Один з основних футболістів команди Ю-19. І теж важливий момент. Давайте подивимося на цього хлопця. У цьому сезоні він грав лише за Ю-19. Присяжнюк 2005 року народження. Три хвилини додано до основного часу матчу. 91-ша. Перша із цих трьох доданих іде. Динамо у атаці. Хороший момент. Супряга. Владислав Супряга. Супряга. Ударна позиція. Б'є Супряга. Варакута витягує. Владислав Супряга створив цей момент і дуже здорово вийшов на ударну позицію. Ось тут розібрався він у ситуації, хоча перший прийом був недосконалий, але далі наздогнав м'яч і складним для Варакути ударом. Ударом з-під двох футболістів пробивав. Мав свій шанс Владислав. Варакута витягнув. Кутовий для Динамо, причому кілька футболістів підходять для того, щоб мати варіант розіграшу, для того, щоб потягнути трошечки час. Зараз Брашко з Беніто цим і займаються. Беніто наступає на м'яч підошвою, ставить корпус. Потужний Беніто, саме його відправили туди для таких завдань. У нього дуже непросто м'яч відібрати у силовій боротьбі.
До того ж він відносно свіжий. Знову Беніто, знову аут. Ну, так можна з'їсти всі три хвилини. Тимчик. Ще маханням руками. Можна виграти 10 секунд. Цього разу аут для чорноморця. Ось так. В нікуди пішли хвилини 40 із тих трьох, які додано були арбітром. Відтак Григорчук показує одразу ж вперед. Викидати, мати хоч якийсь шанс створити. Одна хвилина фактично є одеситів для того, щоб витягнути нічию у цьому матчі. Але помилка на своїй половині поля. Олександр Тимчик. Тимчик грамотно віддав назад передачу. І всі дії футболістів «Динамо» зводяться для того, щоб ці три хвилини перетворити у свої особисті. Бущан вибиває вперед. Беніто. Боротьбу не виграв, але відскок для Шапаренка. Шапаренко здорово зараз проштовхнув на Брашка. Отримує м'яч у відповідь. Микола Шапаренко ризикований пас не став віддавати. Ще одна чудова дія 10-го номера. Надзвичайне якісне поїдання часу від футболістів київського «Динамо». І більше того, це все може завершитися ударом по воротах. Я не здивуюся, якщо піком цієї ситуації, логічним розвитком стане удар. Можливо, навіть результативний. Останні секунди матчу. Ну, тут як захоче Беніто. Він зараз флюгер цієї ситуації. Він віддає пас назад і арбітр дає фінальний свисток. 1-0. Цифри на спині Миколи Шапаренка символізують рахунок сьогоднішнього матчу. Хоча забив не він, хоча забив Володимир Шепілєв. Київське «Динамо» взяло 3 очки. В принципі, для Олександра Шовковського і його 6-ї поспіль перемоги немає різниці, хто став автором останнього результативного удару. Київське «Динамо» здобуває 6-ту поспіль перемогу. 17-7 за ударами, 8-5 за ударами в площину. Дякую за увагу. Цей матч коментував для вас Володимир Звєров. До побачення.